Легіон Свободи Росії зараз проводить штурм на території Білгородської області. Це свіжа інформація сьогодні надійшла. Фінальна мета Легіону Свободи Росії – облога і штурм Кремля, розповів представник підрозділу з позивним «Цезар». Цитата. Наш підрозділ регулярно проводить розвідувально-диверсійні дії на території Путінської РФ. Ми підточуємо їхні сили, знищуємо невеликі групи противника, змушуємо їх відволікати з фронту для перекриття кордону своєї частини. І цим робимо внесок у нашу спільну перемогу, сказав він. Сьогодні Легіон відзвітував от про те, про що я вам сказав. Про новий рейд на територію Білгородської області. Про результати, я думаю, ми будемо з вами говорити, бо зрозуміло, що і абсолютно вони зазначають, що ці рейди вони в комбінації з діями наших Збройних сил відбуваються, аби відволікати росіян. Ну, в оперштабі Білгородської області, за повідомленнями РОЗМІ, вже встигли заявити, що нібито ніякого заходу в Білгородську область не було. Ну, ми-то з вами розуміємо правду, що росіяни правду казати точно не будуть, вони будуть казати те, що їм необхідно. Але результати, як вже сказав, ми будемо з вами моніторити, аналізувати і спостерігати, як саме вони змінюються. Тож не перемикайтесь, у нас є також наш YouTube-канал, на який ви можете долучатися, там також виходять свіжі новини. Долучайтесь також до нашого сайту, де інформація оновлюється дуже швидко, ну і телеграм-канали. Хочу сказати, що наших військових потрібно підтримувати не тільки морально, ми дякуємо їм за те, що вони роблять, ну і матеріально в тому числі. Є така нагода долучитися, якщо ви можете, хочете, у вас є таке бажання підтримати, зберегти життя наших хлопців. На 5 дронів Mavic 3 для 30-ї окремої морської бригади відкриваємо терміновий збір на дрони для ударної аеророзвідки 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Хлопці воюють на Бахмутському напрямку. Там дуже гаряче. І ви, в принципі, все це бачите в новинах кожного дня. Це той підрозділ, де служить легендарний аеробомбер, який успішно вибиває росіян. Так успішно, що побратими не встигають порахувати кількість 200-х. Аеробомбер воює з 14-го року. Відео його роботи ви точно бачили у безліч телеграм-каналах. Також в цьому підрозділі служить наш друг і колега по 24-му каналу, а тепер і наш захисник. Допомогти хлопцям – це не тільки чудова нагода, це обов'язок кожного українця, бо саме так ми можемо зберегти націю, ми можемо зберегти життя наших людей. Долучайтесь до збору, допомагайте, бо дрони – це необхідна річ, і вони потрібні ще на вчора, і в великій кількості. Все це вже, в принципі, кожному відомо, наскільки це важлива річ. Тож у вас є можливість допомогти зібрати на ці дрони.